Я Дмитро Лінартович, український актор театру і кіно. Дублюю фільми до кінотеатрів України. Є викладачем університету Шевченка кафедри кіно і телемистецтво. А нині є військовослужбовцем десантно-штурмових військ. Моя професія, вона перш за все творча. А це робота над кінокартинами, це робота в театрі, в мюзиклах. Так само я пишу свої пісенні оповідки. Це інструмент гітара, мій голос, ну і я подаю, так би мовити, тематика «Стрій української душі». Що мене призвело сюди? Ну, безумовно, це поклик. Я не зміг бути осторонь, і я причетним до подій, які точаться в Україні, і тому я вступив до лав Збройних сил України. Щоб потрапити у десантно-штурмові війська, я проходив відбір. Потім Житомирського військомату я був призваний, прийшовши навчальний учбовий центр 199, я потрапив у 46-ту бригаду. Про що не шкодую, тому що у 46-й у ДШБР дуже хороше командування, дуже хороший військовий колектив, є військове братство, яке таке дуже дружнє, об'єднане і завжди підставить своє плече. Безумовно, запам'яталося два основних напрямки. Це Херсонський напрямок, на якому я перебував, а нині я працюю на Донецькому напрямку. І нещодавно, повернувшись із Бахмуту, із бойових подій, мені запам'ятався штурм у Бахмуті, зачистка приміщень і закріплення позицій. Ми закріпили позиції, потрібні, необхідні. Група наша дуже злагоджено спрацювала під нашим керівництвом, і наші командири абсолютно чітко знали, що роблять, дали нам вказівки. От, звичайно, це було непросто, нелегко, тому що це було горнило, але ми виконали своє завдання, закріпилися, і це запам'яталося. Запам'ятовуються ті речі, коли йдеш пліч-опліч з побратимами, коли ти відчуваєш плече і дієш, тому що ми знаходимося на Богом даній землі. У нас одна земля, і ми її відстоюємо. От такі от речі, вони вкарбовуються, запам'ятовуються, тому що ми живемо для своїх нащадків, для них. Ми перемагаємо, і коли ми повністю переможемо, буду займатися своєю акторською справою, так само зніматися у фільмах, грати у театрі, брати участь активно у мюзиклах. Так само я візьму у руки інструмент і буду виконувати свої пісенні оповідки, і я ще розширю свій військовий цикл пісенних оповідей. Я хочу розказати і оповісти про цих мужніх людей, яких я бачив, з якими я служив. Про ось це все, щоб передати ту атмосферу, тому що після всього, після війни буде військова така повоєнна естетика. І от моя пісенна оповідь, вона абсолютно точно лягає в цьому контексті, тому що я дам ту енергію і зроблю привніс до українського нашого брата, до нашого до братів і посестер, і буду спілкувати з засобом виразності, а я як актор і оповім, що було. Це буде така ретроспектива свого роду про військові події, про те, що я пройшов, те, що я бачив. Тому що пам'ять – це дуже важлива річ, і щоб наші нащадки пам'ятали, за що ми боролися, і що, отримавши свободу, за неї треба боротися до кінця своїх днів. Оцим я і займусь після війни. Творчістю. Сьогодні-нині Збройні Сили України на чатах. І стоятимуть до кінця. Мені випала за честь служити в десантно-штурмових військах. Стояти пліч-опліч з мужніми людьми і виконувати свій громадянський обов'язок. Слава ДШВ! Слава десантно-штурмовим військам України!